продовжимо оглядати ранкові новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий загинув минулої доби на сході України. Ще двох поранено. Уже відоме ім'я полеглого бійця. Це головний сержант 24-ї бригади імені короля Данила Віталій Павлисько. Поблизу Новозванівки, де він виконував бойове завдання, ворог ударив із 120-х мінометів. Військовослужбовець отримав осколкове поранення, несумісне із життям. Віталієві Павлисько було 48 років. У бригаді висловлюють співчуття рідним і близьким полеглого українського оборонця. Загалом минулої доби ворог 14 разів порушив режим тиші. Із них двічі противник застосував зброю забороненого калібру. Стріляли з гранатометів різних систем неподалік Павлополя, Луганського та Пісків. Позиції наших захисників біля Новозванівки та Причепилівки потрапили під обстріл мінометів 120-го калібру. Крім цього, поблизу Гнутового та Водяного ворог задіяв безпілотник та здійснив постріли ВОГ-17. Ще один безпілотник був зафіксований на Луганщині на лінії зіткнення вогню. До справи українських туристів, що застрягли в Анталії через самогубство учасника групи, взялося МЗС. Консульство надає консультації, а також просить місцеву владу якнайшвидше розслідувати цей випадок та дозволити людям повернутися на батьківщину. Група відпочивальників, які у середині жовтня вирушили у похід Лікійською стежкою, досі залишаються у Туреччині. Під час подорожі загинув українець. Головна версія – він вкоротив собі віку. За рішенням суду до завершення всіх слідчих дій, решті групи заборонено виїжджати з країни. Волинська область сьогодні опівночі опинилася у червоній зоні карантину. Відповідне рішення ухвалила Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У регіоні перевищені ознаки епідемічної небезпеки за двома показниками: кількістю госпіталізованих пацієнтів з COVID-19 і підозрою на неї, а також завантаженості ліжок, забезпечених подачею медичного кисню. Тож відтепер на Волині діють найсуворіші правила карантину, зокрема й обов'язкові COVID-сертифікат або негативний тест на коронавірус для проїзду у міському та внутрішньообласному транспорті. Водночас це правило не діє у Луцьку, бо місто відмовилося його запроваджувати. Волинська область стала 16-м червоним регіоном в Україні. Відсьогодні вийти на роботу без щеплень не зможуть працівники всіх навчальних закладів, центральних органів виконавчої влади та місцевих державних адміністрацій. Водночас, щойно працівник отримає довідку про першу вакцинацію, його мають допустити до роботи. За порушення правил карантину для посадової особи передбачений штраф від 34 тисяч гривень. Нагадаю, раніше профспілка працівників освіти і науки просила урядовців не відсторонювати від роботи вчителів без ковід-щеплень із 8 листопада, натомість дати їм ще місяць для проведення вакцинації. У Гаазі люди масово вийшли на протести проти коронавірусних обмежень. На масштабній акції зібралося понад 20 тисяч людей. Демонстранти виступали проти ковід-сертифікатів, які, на їхню думку, розділяють суспільство. Тиждень тому через новий сплеск захворюваності Нідерланди посилили карантин, повернули масковий режим, дистанційну роботу та так звані паспорти здоров'я. Недільна акція, за даними поліції, минула мирно. В окремих випадках протестувальники кидали феєрверки та лаялися у бік правоохоронців. На Черкащині двоє дітей травмувалися на інклюзивних майданчиках, які створили спеціально для дітей з інвалідністю. Малечі серйозні травми. Чому дитячі конструкції стали небезпечними для маленьких відвідувачів, цікавилися мої колеги. Цей яскравий майданчик у Черкаса з'явився лише кілька тижнів тому, але вже став улюбленим місцем відпочинку малечі підлітків. Створили цю ігрову зону переважно для дітей із особливими потребами. Хоча бавитися там не забороняють нікому. Днями подібні розваги на гойдалці для візочників ледь не закінчилися трагедією. Із майданчика двоє дівчат потрапили одразу до травматології. В обох дівчаток були діагностовані травми тазу, перелом кісток тазу без зміщення. Травми отримані внаслідок падіння з гойдалки на дитячих майданчиках. Та вочевидь, про прикрий випадок черкаські підлітки вже забули. І тут знову справжній ажіотаж. Ці дівчатка навіть не здогадувалися, що майданчик інклюзивний. Нам нравилось, але потім ми узнали, що це для інвалідів. Це ж теж гойдалка для дітей з інвалідністю. Під час інциденту постраждали не тільки діти, поламалася і гойдалка. Її відновили, а дирекція парків приставила до майданчика охоронців. Дітей звідси ніхто не проганяє. Їм тільки пояснюють, як поводитися на таких спеціальних атракціонах.
Ми два охоронці поставили, раніше один був парк, поставили два. Як сказав один з наших працівників, що в житті за 60 років життя так не посилали, як тут за два дні батьки на цьому майданчику, тому що він підходить, робить зауваження і пояснює, як правильно користуватися. Хоча проблема інклюзивних майданчиків не тільки в культурі відвідувачів. Деякі конструкції потенційно небезпечні для самих дітей з інвалідністю. Виробник не врахував усі особливості. Насправді, я вважаю, що має бути вища якась, тому що, знову ж таки, тут буде захист, а я просто можу перевернутися, в мене коляска може перевернутися, мають бути більші висоті поручні. Представниця Уповноваженого з прав людей з інвалідністю запевняє, страшного тут немає. Подібний проєкт у цілому для України новий. Виробників інклюзивних атракціонів у нас не так уже й багато. Усі зауваження щодо гойдалок обов'язково буде враховано і виправлено. В даній ситуації виробник теж зробив певні, так сказати, занотував зауваги. Він їх буде усувати. Якщо не вдасться, ми домовилися, що взагалі цю гойдалку просто знімуть і замінять одномісною. Якщо ж конструкційні проблеми незабаром вирішать, то оди з поведінкою відвідувачів боротися довше. У Черкаській дирекції парків просять батьків і дітей звертати увагу на інформаційні таблички і з розумінням ставитися до зауважень. Олена Логінова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. 70 мафіозів з угруповання «Ндрангета» засудили в Італії. Учасників організації ув'язнили на 20 років. Справа стала найрезонанснішою за останні три десятиліття в Італії. Понад 350 людей опинилися на лаві підсудних. Серед них ймовірні мафіози, політики та співробітники поліції. Їх звинувачують у вбивствах, рекеті, торгівлі наркотиками, відмиванні грошей, зловживанні службовим становищем та незаконному зберіганні зброї. У процесі беруть участь понад 900 свідків. Останній суд такого масштабу відбувався над учасниками угруповання «Коза Ностра». Іран розпочав щорічні військові навчання «Зульфікар-1400». Маневри відбуватимуться на території площею понад 1 мільйон квадратних кілометрів. У навчаннях візьмуть участь підрозділи морських та повітряних сил, а також сухопутні війська. Залучать винищувачі, гелікоптери, літаки, підводні човни та безпілотники. Скільки триватимуть тренування, наразі невідомо. Цьогорічні повені завдали Німеччині рекордних збитків – понад 29 мільярдів євро. ФРН звернулися до Єврокомісії з заявкою на отримання фіндопомоги з Фонду солідарності ЄС на ліквідацію наслідків природних катастроф, однак ця сума суттєво перевищує капітал фонду. Досі у ньому щорік було близько 1,5 мільярда євро. До того ж, на допомогу претендують також постраждалі від стихії Нідерланди, Бельгія та Австрія. Загалом руйнівні липневі повені забрали життя майже 200 людей у Західній Європі. Легендарну площу Сан-Марко у Венеції знову затопило. У місті нині звичний для цієї пори року сезон аква-альта, тобто високої води. Поки що підтоплення не критичні, тож міська влада не активувала плавучого бар'єру, що має захищати від повені. Не відлякали примхи погоди й туристів. Навпаки, багато хто скористався нагодою зробити світлини у яскравому поліетиленовому взутті на тлі відомих венеційських краєвидів. Китай засипало снігом на 20 днів раніше, ніж у попередні роки. Національний метеорологічний центр оголосив помаранчевий рівень погодної небезпеки. Найбільше хурделило у північних і центральних регіонах країни. Там температура різко знизилася на 14 градусів за Цельсієм, а покрив снігу подекуди сягав 30 сантиметрів. Людей закликали залишатися вдома. Дві гієни заразилися ковідом в одному зі звіринців США. Інцидент стався у зоопарку Денвера, і це перший підтверджений випадок коронавірусу у гієн. Обидві тварини мають дуже легкі симптоми, зокрема млявість, виділення з носа та кашель. Раніше у цьому ж зоопарку на коронавірус хворіли тигри і леви. Нині ці тварини повністю одужали. Поки що це все. Повертайтеся о 9:00, покажемо вам більше.